Підрахунок пасажиропотоку у трамваях та мурал на території колишньої льодової Ковзанки. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Вчора у Миколаєві працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» спільно із спеціалістами Департаменту праці і соцзахисту розпочали підрахунок пасажиропотоку у трамваях. Перевірятимуть два дні – 17 та 18 вересня. Про хід підрахунку з наступного сюжету. 12.30. Кінцевий маршрут трамваїв номер 6 та 7, що на центральному ринку. В салоні переважно літні люди. Пільговий приїзд має і Наталя Іванова. Каже, сьогодні в трамваї втретє. Перевіряючих бачила на інших маршрутах. Ні, вони нічого не питали. Людей небагато було в трамваї. Трійкою їздить менше людей, ніж першим. Багато людей вранці їздить трамваями. На роботу їздять, школярі їздять, студенти. Про перевірку пасажиропотоку каже Галина Дарієнко. Я їхала вранці першим маршрутом. Було два контролери, запитували обидві – хто пенсіонери, хто платники. Я, наприклад, їжджу трамваєм, бо це для мене безкоштовно. Маршруткою для мене дорого. На зупинці декабристів пересідаємо на трамвай номер 1, що прямує в яхт-клуб. В салоні четверо перевіряючих. Кажуть, в перший день підрахунку контролери працюють на третьому та першому маршрутах. 18 вересня рахуватимуть пасажирів на маршрутах 6 та 7. Станом на 13-ту годину підсумовують. Так, звичайно, платників у нас досить мало, а пільговиків дуже багато. Тому електротранс страждає. У нас таким чином не вистачає ресурсів щось покращувати. І якість перевезень, і якість прибирання, і щоб ремонт якийсь зробити, як в трамваях, так і в тролейбусах. Працюватимуть контролери та працівники соцзахисту до 21 години 40 хвилин, поки маршрутами курсуватимуть трамваї. В свої таблиці вноситимуть дані щодо кількості пільговиків та платників за квиток, які входять в трамвай на кожній зупинок маршруту. Якщо я не бачу, що людина сплачує вартість проїзду, то цікавлюсь, що в неї на проїзд. Адже це може бути і пільговий проїзд, а може в неї є талончик на проїзд, який вона взяла з собою, а не придбала у водія трамваю. На перевірку пасажири не нарікають, більше скаржаться на стан трамваїв. Вадим Крущенко, громадянин Німеччини, порівнює миколаївський громадський транспорт з закордонним. В трамваях та тролейбусах там пересуватись дуже дорого. Простіше машиною, якщо є. І там одна маса пасажирів – це араби, а у нас пенсіонери. Стародавній трамвай 70-х років. Трамваї стародавні, 70-х років. Ще з мого дитинства їздять. Ось так от. Щодо вартості, вважаю, що 3 гривні цілком достатньо за це обслуговування, за ці тарантаси, які їздять. 24 та 25 вересня пасажиропотік рахуватимуть у тролейбусах. Про загальні результати ми повідомимо після 25 вересня. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На території колишньої льодової Ковзанки з'явився мурал. Замовник малюнка – агенція розвитку Миколаєва. Крім того, на території зробили прибирання, розфарбували паркан та встановили освітлення. Висота муралу – 7 метрів. Художник В'ячеслав Балабаєв зобразив на стіні трьох представників вуличного спорту – біомікера Едвіна Деларосса, скейтера Тоні Ховка та ровера Борха Фернандеса. Мурал прикрашений написом. Я тут зобразив слоган, який я вже не перший раз використовую. «Ми тут, щоб творити». Це фраза, яка має на увазі розуміння кожним свого сенсу. Однак вона суто творча і спрямована на позитив, на розвиток. Люди, які живуть суто споживаючи, це люди, які марно живуть. А ті люди, які створюють, саме вони виконують основний сенс життя. Як мені здається, сенс в тому, щоб творити. Над роботою В'ячеслав Балабаєв працював 5 днів. Витратив більш ніж 25 літрів фарби. Площа – 120 квадратних метрів. Кожного разу я в фотошопі роблю ескізи. І кожен мій ескіз – це опрацювання кожного фрагмента ескізу. Чому зелений, наприклад? Тому що я спробував фіолетовий, жовтий, червоний, і мені здалося, що цей колір найкраще там поєднується. Я скомбінував деякі елементи, які створив сам, або знайшов десь, змінив їх до невпізнаності і інтерпретував по-своєму. Зробив яскравий фасад. Адже яскравих кольорів так не вистачає в нашому місті. Ініціювала створення муралу комунальна установа «Агенція розвитку Миколаєва». Раніше територія виглядала так. Разом з Департаментом житлово-комунального господарства агенція провела прибирання.
приличному стані. Зараз вже в пристойному стані, до цього було в напівзруйнованому стані, залишилася будівля. В ній жили без хатки. Там була кілька разів пожежна ситуація, загалом була антисанітарія. Сьогодні ми разом з департаментом ЖКГ і з нашими хлопцями зі Славиком Балабаєвим упорядковуємо і даруємо місту таке класне графіті. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз слово моїм колегам з ранкового шоу «Новий день». Ми ж з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30.